Як НАТО відреагувало на вторгнення в Курську область? Чому США не дають нам дозволу бити по російських військових об'єктах далекобійною зброєю? Чи переросте ненависть росіян до Путіна у масштабні заворушення та акції непокори, та які нові подробиці катастрофи F-16 ми маємо знати? Про це та про інші теми ми сьогодні і поговоримо. Мене звати Ірина Узлова, і з нами сьогодні Олександр Мусієнко, військовий експерт та керівник Центру військово-правових досліджень. Олександр, рада вас бачити. Доброго дня, дякую за те, що приєднались. Доброго дня, дякую, що ви мене запросили. Українська урядова делегація в США обговорює озброєння згідно військових, енергетичних та безпекових зобов'язань. Українська делегація зустрілася з радниками з національної безпеки США, Великої Британії, Німеччини та Франції. Вони обговорили допомогу Україні та безпекові зобов'язання, повідомили в Офісі президента. Сторони обговорили посилення протиповітряної оборони та енергетичну безпеку України. Єрмак наголосив на важливості передачі необхідного озброєння та техніки. Єров розповів про ситуацію на полі бою та потреби українських збройних сил. Під час зустрічі також йшлося про розширення можливостей спільного виробництва зброї та інвестицій в оборонну промисловість України. А от міністр оборони України Рустем Умєров зустрівся з главою Пентагону Ллойдом Остіном. Умєров розповів про ситуацію на передовій, потребу в зброї, російські атаки на енергетичний сектор та розвиток української оборонної промисловості. Як повідомляє CNN, на початку цього тижня ми бачили, що Єрмак і Умєров хотіли переконати адміністрацію Джо Байдена дозволити Україні завдати удару по Росії ракетами великої дальності під час їхнього візиту до США. Але що ми бачимо? Ми бачимо, що Пентагон мовчить. У Пентагоні промовчали про санкціонування ударів по РФ після зустрічі Остіна з Умєровим. Невже нам не вдалося переконати Білий дім дати нам дозвіл на використання далекобійної зброї в законних військових цілях на території Росії? Чого вони чекають? Може, чого вони бояться? І коли ми побачимо цей дозвіл? Я налаштований оптимістично з цього приводу, тому що я думаю, що ми таки його побачимо. І я гадаю, Сполучені Штати та інші наші західні партнери це зроблять. До речі, ми бачимо, що зараз Велика Британія та Франція вже це зробили. Вони вже дали нам дозвіл на використання ракет їхнього виробництва, ракет британського виробництва Storm Shadow, ракет французького виробництва Scalp EG. Британія та Франція вже дозволяють це робити. Але, на жаль, ми досі не маємо дозволу від Сполучених Штатів Америки. Тому, звичайно, ми не можемо використовувати ракети Storm Shadow, тому що деякі компоненти і деякі елементи для цих ракет продовжують вироблятися в Сполучених Штатах. Тому я думаю, що Британія також чекає. Вони за це, вони за використання цих ракет, і вони підтримують цю ідею українських збройних сил. Але, звичайно, вони також чекають на реакцію Вашингтона. Чому? Тому що я думаю, що відповідь на це питання є в доктрині ядерного стримування. Якщо ми говоримо про ядерне стримування, то ми повинні розуміти, що багато вчених, багато дослідників у Сполучених Штатах, в інших західних країнах, вони вивчають це протягом довгих років, і вони написали багато статей, багато книг, багато всього, багато текстів для різних президентів, для різних адміністрацій, для різних політиків. For different presidents, for different administrations, for different politicians. Але схожим пунктом в усіх цих текстах було посилення ядерного стримування. Як це зробити? Перш за все, мати американські ядерні ракети в Європі, мати американські військові літаки в Німеччині, в Італії та інших країнах НАТО, в Туреччині, а також зупиняти будь-які рухи з боку колишнього Радянського Союзу, а тепер Росії, і протистояти будь-яким провокаціям, які дозволяють росіянам використовувати їхні ядерні ракети, особливо тактичні, яких у росіян поки що більше, ніж у американців.
their nuclear missiles, especially tactical missiles, which Russians still have more than Americans. І це і є страх. Але зараз ми бачимо, чому наша делегація саме зараз у Сполучених Штатах. І поки ми говоримо про це, давайте уявимо, якщо США проти цієї ідеї, і якщо вони проти того, щоб дати нам дозвіл на використання ракет великої дальності проти військових об'єктів на території Росії, то чому ми продовжуємо про це говорити? То чому засоби масової інформації продовжують про це говорити? Так, чому ми можемо бачити багато репортажів, багато статей в різних засобах масової інформації, в популярних газетах Сполучених Штатів, Німеччини, Великобританії, Франції і так далі, тому що зараз ця ідея на столі, і тепер ми можемо посилювати дискусії про це, тому що Україна зруйнувала ще одну червону лінію, яка була ідеєю для багатьох політиків, для багатьох науковців, для багатьох експертів, як я вже згадував, щодо доктрини ядерного стримування. І що тепер ми можемо побачити? Українські Збройні сили на території Росії, то чому ви чекаєте? І, до речі, дивіться, ми бачимо еволюцію ідеї використання зброї американського виробництва або західного виробництва на російській території. Я маю на увазі, що спочатку, кілька місяців тому західні країни дозволили українським Збройним силам використовувати дуже багато різних видів зброї, ХаймЕРС, інші типи реактивна система залпового вогню, такі як СМ-270, артилерію, військові літаки також, з плануючими бомбами, як ми зараз бачимо, як наша авіація дійсно успішно знищує мости на річці Сейм. As we now can see how our aviation are really successful in destroying of bridges in the river of the Seine. Тому наступним кроком має бути надання нам дозволу на використання ракет великої дальності, тому що цього не вистачає. Така логіка цієї війни, яка виходить, підкреслюючи та підтримуючи аргументи з українського боку. Тому що зараз ми бачимо на практиці, що ми можемо продовжувати наступ на російські території, і ми можемо робити дійсно великі речі, дійсно чудові речі для віри в те, що Україна може перемогти під час цієї війни. Але нам потрібен дуже важливий аргумент для використання ракет великої дальності. Чому? Тому що, якщо у нас буде цей дозвіл, ми зможемо знищити дуже багато видів військових об'єктів та озброєння на російській території, і не тільки аеродроми і авіабази, а також ми можемо говорити про боєприпаси, склади танків, склади артилерійських снарядів, дуже багато складів, дуже багато місць, де російські війська, російська військова техніка, російська зброя можуть бути. Of places where Russian forces, Russian military vehicles, Russian armor, Russian weapons could be. Тож це також може знищити просто російський потенціал у цій війні. І це дуже важливо. І я думаю, що зараз ми наближаємося до моменту, коли, я сподіваюся, адміністрація президента Джо Байдена дозволить нам використовувати ці ракети великої дальності, тому що це виходить з логіки цієї війни. To use this long-range missile because it coming from the logics of this war. Наступним кроком має бути використання АТАКМС, а потім ракет JASM, ракет для винищувачів F-16, які можуть знищувати багато військових об'єктів і які російській системі протиповітряної оборони буде дуже важко перехопити. Тому ми наближаємося до цього моменту, я думаю. І, до речі, якщо ми подивимося на цю ситуацію, коли українська делегація прямо зараз перебуває у Вашингтоні, в окрузі Колумбія, а також вони показують багато аргументів, чому нам потрібно мати цей дозвіл. Але також нам потрібно бачити деякі технічні деталі для цілей.
Тому Україна надає, знаєте, лист з цілями, де знаходяться цілі, карти тощо. Тому це дуже важливо. І якщо ми зараз говоримо про якісь технічні деталі, то я припускаю, що ми наближаємося до цієї думки щодо застосування ракет великої дальності проти російських військових об'єктів. І тепер, коли наступальна операція в Курську Збройними силами України, ймовірно, відбуватиметься не так швидко, і, можливо, будуть різні типи цієї операції, ми продовжимо зосереджуватися на оточенні російських сил біля річки Сейм та в інших місцях. Тому, коли ми говоримо лише про утримання цієї території в Курській області, ми будемо говорити не тільки про наступальні операції і не лише про використання ракет великої дальності для продовження наступу, але й про оборонні операції. Коли я читаю багато публікацій у західних засобах масової інформації, багато статей про те, що, мовляв, у вас дуже важка ситуація, не дуже хороша ситуація біля Покровська. Тож усі повинні розуміти, якщо ви хочете допомогти нам біля Покровська, ви повинні дати дозвіл на використання далекобійних ракет. Це буде найкраща інвестиція в українську оборону і в оборону всіх європейських країн. Я погоджуюсь з тим, що ми більш ніж ефективні у застосуванні таких далекобійних і потужних озброєнь від наших союзників, і ми вже зайняли понад 100 населених пунктів у Курській області. Як повідомив нам Олександр Сирський цього тижня, але я маю уточнити, чи не прийде це рішення занадто пізно. Тому що Росія вже перемістила 90% літаків, і Росія пообіцяла, що дасть потужну відповідь європейським країнам. І якщо вони дозволять використовувати свою зброю проти Росії. Ми бачимо, що генерал-полковник Андрій Картаполов заявив, що Росія відчутно й асиметрично відповість західним країнам на зняття обмежень щодо використання європейської зброї. Якою може бути ця асиметрична грандіозна відповідь? Він сам не знає. Він цього не знає. Погоджуюся. Тому що, гадаю, ми чули про цю ідею використати симетричну, асиметричну відповідь з російського боку. Я думаю, що з квітня 2022 року, коли росіяни зробили багато заяв з різних офіційних позицій, включаючи з боку депутатів, таких як Гурулев, Картополов та інших, вони постійно передають подібні повідомлення. Хоча точні формулювання можуть змінюватися, суть залишається такою же. Отже, коли Збройні сили України почали використовувати артилерію, виготовлену на Заході, передусім систему артилерійських снарядів М777, я пам'ятаю, коли ми лише почали її застосовувати, коли країни НАТО почали постачати Україні різні види зброї, артилерію та не тільки артилерію, а також реактивна система залпового вогню HIMARS М142. And also with MLRS HIMARS M142. Я пам'ятаю ці висловлювання. Пам'ятаю також, що сказав Путін в одному з інтерв'ю для федеральних пропагандистських ЗМІ. Він сказав, що ми все знищимо. Я пам'ятаю багато заяв Лаврова, Медведєва, також колишнього президента Росії. Вони розповідали і писали дуже довгі тексти, і нічого не відбувалося. Тому я думаю, що зараз ми бачимо також, як і наші партнери, і вони повинні це розуміти, що коли є багато російських заяв, багато російського шантажу, це означає, що Росія нічого не робитиме, тому що ми багато разів чули це раніше, і росіяни нічого не зробили.
Так, вони продовжують наступ, вони продовжують агресію проти України, вони продовжують цю жахливу криваву війну, вони продовжують використовувати різні типи ракет для завдання масованих повітряних атак проти України. Так, вони це продовжують. Але також Україна продовжує боротися за нашу свободу, а українці продовжують робити своє. Нас не зупинити. Тому я сподіваюся, що і наші європейські партнери бачать, що іноді росіяни роблять багато заяв. Вони багато говорять, але ми не бачимо жодних дій чи дій, яких раніше не бачили. Ми вже знаємо, чого очікувати від росіян. Знову ж таки, вони можуть використовувати багато ракет, так, напевно. У вересні вони можуть намагатися пошкодити, зруйнувати українські електромережі і так далі, і так далі. Але це не означає, що вони почнуть ядерну війну, або росіяни застосують ядерні тактичні ракети чи щось подібне. Отже, я сподіваюся, що західні країни тепер зрозуміють це чітко, їм не варто боятися Картаполова, не має значення, хто це, Захарова чи хтось інший. Ні, їх не потрібно боятися. І, звичайно, їм необхідно продовжувати свої контррозвідувальні дії проти російської агентури в європейських країнах, в різних країнах. Це також проблема, тому що, дивіться, що намагаються робити росіяни. Вони намагаються зараз використовувати різні типи і різні механізми гібридної війни проти європейських країн. І я сподіваюся, що наші європейські колеги будуть дійсно звертати на це увагу. І вони продовжуватимуть свої контрнаступальні дії та захищатимуть свою військову та оборонну промисловість, свої політичні ландшафти, а також допомагатимуть у цьому Україні. І так Картаполов буде продовжувати говорити, звичайно, також, що відповідь буде асиметрична, а що він має на увазі, він не знає. Так, удачі йому. Отже, фіксуємо жодного страху, лише блеф з боку РФ. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що вторгнення України в російську Курську область є законним і підпадає під право Києва на самооборону, повідомляє Reuters. І додав, що НАТО не було заздалегідь поінформоване про плани України і не відіграло в них жодної ролі. Отже, як можна оцінювати заяву Столтенберга щодо курського вторгнення українськими силами оборони і наскільки вона переконливо демонструє, що потужні західні гравці вже не рахуються з Росією та Путіним у цьому питанні? Знаєте, дуже важливо бачити, що наші західні партнери підтримують Україну. Ба більше, деякі з них хочуть робити наступні кроки. Вони хочуть підкреслити свою підтримку України. І, можливо, вони брали участь у плануванні цього вторгнення або щось подібне. Я не маю на увазі НАТО зараз і те, що держсекретар Столтенберг сказав у своєму інтерв'ю німецьким ЗМІ. Але я говорю про те, що ми можемо порівняти заяви Великої Британії, коли в лондонській газеті «Таймс» розповіли, що дивіться, танки британського виробництва, вони просто зараз задіяні на Курському напрямку, українські збройні сили їх використовують. Просто багато різних прикладів, коли про таке розповідали. Також приклад з Чехії, що вони також постачають і підтримують це, з Нідерландів і так далі. Адже, ви знаєте, коли у вас є успіхи, ваші партнери також хочуть бути частиною цих успіхів. І це цілком нормальна ситуація. І саме так працює історія успіху. І саме тому у нас є дійсно вагомий аргумент. І це була справді чудова ідея та план – реалізувати цей курс і цю військову операцію, які реально працюють. І ми можемо це побачити прямо зараз. Наступний крок – росіяни очікують, що, ймовірно, США,
Франція, Великобританія, Німеччина, Італія та інші звинуватять або критикуватимуть Україну, українських політиків за те, що ми це зробили і розпочали цю операцію. Але нічого не сталося. Вони це підтримують. До речі, подивіться на інший дуже важливий приклад. Росіяни запросили до Курська директора, голову МАГАТЕ Рафаеля Гросі. І вони хотіли показати свою картинку, і вони хотіли заявити, що Україна атакувала Курську АЕС безпілотниками, або ще й з реактивна система залпового вогню «Хаймерс». Але Гросі в це не повірив і сказав, що ми не знаємо такі типи дронів і звідки взялись ці чіпи для дронів. Тому це теж дуже важливо. І, звичайно ж, Пєсков і Захарова розкритикували Гросі. Вони запросили його, а потім розкритикували. Так, це просто божевілля. Якщо ми подивимося на це так, що росіяни не очікували, що західні країни підтримують Україну, і це теж поганий знак для них. І дуже добрий знак для України. І дуже хороший знак, який може показати нам, що ми всі єдині, що західні країни, Сполучені Штати та Європа, вони твердо залишаються з Україною. Це дуже важливо в нашій боротьбі за свободу і демократію. Тож ми переходимо до нашої наступної теми – катастрофи F-16. Наприклад, для себе я розумію кілька речей. Перш за все, нам дуже шкода професійного легендарного льотчика Олексія Меся. Очевидно й те, що жодна війна з таким потужним ворогом, ніколи не обходилась, на жаль, без втрат. Ви говорили про це і для нас в інших наших інтерв'ю. Отже, чому Зеленський вирішив змінити командувача Збройних сил України саме зараз? Можливо, це інша тема. І що ми маємо розуміти про можливі причини катастрофи F-16 та початок розслідування? Ну, по-перше, я згоден, що це дуже погана ситуація. Ми можемо сказати, що ми втратили наших людей, особливо пілотів F-16, і мої співчуття його сім'ї та рідним і друзям. Що я маю сказати в першу чергу за все, я розумію, для всіх це було як шок, дійсно, тому що, дивіться, Україна отримала F-16, які ми чекали так довго, але і у нас, ви знаєте, можливо, в декого в свідомості людей це було так, ніби ми їх отримаємо, і ми відразу переможемо в цій війні. Ми можемо виграти цю війну, але якщо ми отримаємо не 5, 10, 15 чи 20 літаків, а якщо у нас буде більше 100, це означає багато. Але чому я кажу про те, що це шокуюче також? Тому що ми бачили статті в різних американських засобах масової інформації про це. І потрібно сказати, що вперше в історії використання F-16 будь-якою країною, які їх мають на даний момент, F-16 були використані для захисту неба та як система протиповітряна оборона в ситуації, коли ворог запускає так багато ракет і дронів. And like air defense system in the situation when the enemy launched so much missiles and drones. Ви знаєте, це була дійсно велика атака, і якщо ми говоримо про цю атаку, то дійсно ми можемо побачити перший приклад використання F-16 для знищення ракет і безпілотників. Це перший момент, який потрібно зрозуміти. For destruction and destroying missiles and drones. So, that's the first point to understand. Тому ситуація була дуже важкою, була дуже складною, і я це розумію. Уявіть, скільки цілей було в нашому небі за той період, протягом 26 серпня, і було дуже важко знищити все.
І українські збройні сили використовували різні види зброї для знищення цих ракет та дронів. Отже, перший пункт – дуже важка ситуація, в якій вперше в історії використовуються F-16 для захисту, коли ворог запускає стільки ракет. Перший момент. По-друге, Україна, і це наша позиція, і це наголошено президентом і нашим урядом, дійсно хоче мати чітке розслідування ситуації, відкрите розслідування з нашими партнерами, з американською стороною, з нашими партнерами з Європи. Нам цікаво знати правду і показувати цю правду нашим партнерам, можливо, не так публічно, але показувати це. Третій момент, дуже важливий. Я думаю, що це не означає, що ця ситуація, ця трагічна аварія, катастрофа, що західні країни, знаєте, зроблять щось інше, ніж ми бачили раніше. Тому вони не збираються зупинятися і продовжуватимуть навчати наших пілотів, а також вони продовжуватимуть постачати нам літаки F-16, військові літаки. Це теж дуже важливо. І наступний момент, коли ми говоримо про зміну когось з командувачів, наприклад, командувача повітряних сил, президент може це робити за Конституцією як верховний головнокомандувач. Тому я навіть не хочу коментувати цей епізод, тому що це його справа, він може це зробити. А також, ми не знаємо всіх фактів і того, чому президент вирішив це зробити. Тому що ми маємо розуміти, що деякі з цих питань можуть бути закриті. Це може бути навіть таємниця, державна таємниця, цілком таємно і так далі. Так що нам навіть не потрібно цього знати. Але дуже важливо знати, що Україна відкрита і зацікавлена продовжувати співпрацювати з партнерами з будь-яких питань і навіть у цих питаннях, коли ми бачимо якісь катастрофи або аварії. Наступний пункт – ми продовжуватимемо і не будемо зупинятися. Звичайно, ми очікуємо, що ми використаємо цей досвід, який ми побачили, для кращого використання F-16 у майбутньому. Тому що для всіх нас, для України це іспит, і для наших партнерів це іспит, тому що F-16 не використовувалися в таких великих атаках, як ця. І наступний пункт – ми зробимо все, щоб посилити наші можливості в нашому небі, щоб продовжувати будувати наш небесний щит, і ми сподіваємося, що наші партнери будуть на нашому боці і підтримують нас у цьому. Дякую. Олександре, 2 хвилини попрошу. Російські державні органи, відповідальні за службу громадської думки, визнають сплеск невдоволення росіян президентом Володимиром Путіним, повідомляє Американський інститут вивчення війни. Наскільки насправді обурені Путіним росіяни? І чи буде ця тенденція розвиватися? Чи зараз у Росії можливі якісь протести? Це дуже важко передбачити, протести, і важко, надто важко передбачити, особливо революцію. Ми не можемо цього передбачити, але можу сказати, що я помітив, що зараз багато ситуацій у Росії вже нагадують історичний досвід. Росія виглядає зараз так, як в кінці 1916 року, а наступним роком буде 1917. І хочу нагадати, що в 1917 році в Росії, в Російській імперії в ті часи відбувалися різні, дуже різні, цікаві ситуації. Також мова про революції, а саме більшовицьку революцію. Тому я думаю, що особисто для мене нинішня ситуація в Росії нагадує 1916 рік, а наступним буде 1917 рік. Тому що росіяни теж хочуть показати, що все добре, все ідеально. Путін виглядає дуже впевнено, все буде добре, у нас все буде,
Росіяни думають, що у них буде величезний успіх на передовій, вони можуть захопити Покровськ і так далі, і вони можуть рухатися вперед. І все нарешті буде гаразд з економікою. У період Російської імперії вони думали так само. Але що сталося далі? Відбувається революція. Тому все може повторитися, я думаю, тому що ми бачили різні типи протестів у російській історії, але дуже важко передбачити, коли це станеться. Але я припускаю, що це може бути наступного року. Чорний лебідь може бути. Відмінний прогноз і професійний аналіз. Дякую вам, Олександре, за нього і за сьогоднішню розмову. Побачимося. Бувайте. Дякую. Дякую. Олександр Мусієнко, військовий експерт. Мене звати Ірина Узлова. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на наші YouTube канали, будь ласка. Бережіть себе і вірте в наші Збройні Сили. Ми точно переможемо. До побачення.